Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Льва сьогодні працює Генія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Бюджет міста депутати прийняли після 13-годинної сесії, вже вночі. На Миколаївщині відбулось закриття позачергових зборів територіальної оборони. У фізкультурно-оздоровчому комплексі, що на Намиві, втретє відбувся відкритий турнір з кікбоксингу. Тож, про ці та інші події більш докладно. Ввечері у п'ятницю 21 грудня депутати Миколаївської міськради прийняли бюджет міста на 2019 рік. За підсумковий проєкт бюджету проголосували 30 депутатів. Протягом перерви в засіданні бюджетна комісія міськради доопрацювала проєкт фінансового документу Миколаєва на 2019 рік і запропонувала три правки. Щодо збільшення видаткової частини бюджету на 121 мільйон і виділення з цих коштів 81 мільйона на реалізацію обласних програм, а решту 40 мільйонів на продовження проєктів, запропонованих Департаментом енергозбереження та енергоефективності міськради. Інша правка стосувалася перенаправлення 10 мільйонів гривень, які планували витратити на ремонт центрального стадіону, на ремонт Палацу культури «Молодіжний». Ще одна правка стосувалась повноважень самої комісії. Її члени запропонували надати їм можливість обирати об'єкти фінансування для винесення їх на сесію. Досі це була прерогатива міськвиконкому. Депутат Юрій Гранатуров нагадав про норми законодавства. Согласно бюджетного кодексу і согласно різного роду інструктивних документів, після прийняття общого городського бюджета средства передаются главным распределителем коштів и по мере необходимости корректируется согласно инструкции исполкомом городского совета. Так прописано во всех инструктивных документах Министерства финансов, так прописано в бюджетном кодексе. Але на голосування мер виніс проєкт з усіма трьома правками. Підтримали такий варіант 25 депутатів. Для прийняття позитивного рішення необхідно 28 голосів. Тут люди прийшли до нас звернутися стосовно там їх життєвих питань, там проблем. Вони сидять, чекають на нас, дивляться оце на все і думають, йошкін кот, куди катиться це місто? Зрештою, депутати підтримали компромісний варіант. Суперечливу правку змінили. Вирішили, що перелік об'єктів для фінансування спочатку формуватиме виконавчий комітет, а потім погоджуватиме профільна комісія. Але якщо вона двічі відхилить пропозицію, питання виноситься на сесію. З таким формулюванням проєкт підтримали 30 депутатів – фракції опозиційного блоку та блоку Петра Порошенка. Представники «Нашого краю» та «Самопомочі» були проти або не голосували. Що ж до бюджету Миколаєва на 2019 рік, він складе 4,5 мільярди гривень. Бюджет розвитку – 551 мільйон. На жаль, відео остаточного голосування на сайті міської ради не збереглося. Після 11 годин, 55 хвилин і 1 секунди YouTube автоматично обрізав відеофайл, повідомили в прес-службі міськради. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І вже сьогодні на сайті міськради з'явилось розпорядження Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича про призупинення дії одного з пунктів прийнятого вчора проєкту. Мер ветував саме той пункт, що стосується повноважень бюджетної комісії. Це питання знов розглянуть на наступній сесії міської ради. І на Миколаївщині відбулось закриття позачергових зборів територіальної оборони, які розпочались цього понеділка у зв'язку із введенням воєнного стану в країні. Що саме бійці запасу робили на зборах, дізнавалась наша знімальна група. Шикування. Це частина підрозділу територіальної оборони області. Загалом до зборів залучили 612 бійців. Програма зборів наступна. Вогнева підготовка, інженерно-тактична по зв'язку. Топогеодезична підготовка. При цьому використовувалися фонди університету імені Сухомлінського, а також на фондах ППД, це Надбузький аграрний ліцей та інтернат Мішкова-Погорілова. Розпочались збори 17 грудня. Бійців запасу розподілили по спеціально облаштованим приміщенням закладів освіти. Це Надбузький аграрний ліцей. Привітати із закінченням зборів сюди прибули представники обласної влади. Кращих резервістів відзначили грамотами та подяками. –
Я недавно з сестрички, ми просто так вспомнили, грамоту дали за відмінну стрілянину в тірі СК-74. Так все, в принципі, нормально. Ну, худшого нічого не було, лучшого теж не ожидали, так що все як завжди. Учасники зборів різного віку, у різних званнях, але всі виконували однакові задачі. Участь в зборах добровільна. Є бійці територіальної оборони, для яких це не вперше. Прийшлось мені бути на зборах і в 2015 році, і в 2016 році. От, і порівняно з тими роками контингент, ну, будемо казати, більш такий адекватний, сприймає нормально, патріотичний. Тобто видно, що люди вже готові виконувати якісь завдання, згідно чого ми прибули сюди. От, ну і готові навчатися. Більша частина, не буду казати так, більша частина з них, значна частина. Заходи проведені в повному об'ємі, особовий склад виявив дисциплінованість під час зборів, порушень військової дисципліни, порядку громадського не було допущено. В принципі, всі цілі, які були перед нами поставлені, досягнуті, підрозділи сформовані, навчені і готові до виконання завдань за призначенням. Сьогодні бійці територіальної оборони почистять та здадуть зброю, форму. А вже завтра роз'їдуться по домівках. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 22 грудня, в Україні відзначають День енергетика. Кореспонденти Суспільного побували на приватному підприємстві «Миколаївська теплоелектроцентраль», аби дізнатись про специфіку роботи працівників енергетичної галузі. Котлоторбійний цех. Тут знаходяться 4 котла. В них нагрівається вода та утворюється пар температурою 400 градусів за Цельсієм, який потім генерується в електроенергію. Машиніст котлів Сергій Свободян працює на підприємстві 16 років. Контролює роботу котлів. Просто подобається ця робота. Тихо, спокійно. Подобається управляти таким оборудованням. Тут не тільки то, що умственно думаєш, тут і фізична робота є, і всі види роботи, як кажуть, виконує. Тобто нема такого, щоб сидів на одному місці. Приходиться і побігати. 31-річний Олексій Юшагін працює електромонтером 10 років. Розповів, чому обрав цю професію. Лично мені моя робота подобається тим, що все время іщеш щось нове. Особисто мені моя робота подобається тим, що весь час шукаєш щось нове. Нове обладнання приходить, тобі цікаво в ньому розбиратися, нові принципи, нова техніка. Це все дуже мені цікаво. Я електрик за фахом, у мене вища освіта, і тому мені цікаво з цим всім розбиратися. Цікаво допомагати забезпечувати електроенергією і теплом наше місто. Мені цікаво з цим всім розбиратися, цікаво допомагати забезпечувати електроенергією і теплом наш город. Головний щит керування. Працівники називають його серцем підприємства. Тут знаходиться пульт управління 3 генераторами. Начальник зміни станції, 51-річний Сергій Іщик, контролює їхню роботу. Знаходимося на головному щиті управління. Функції щита управління – це управління генераторами, управління фідерами, живлення. У місті деякі об'єкти від нас беруть напругу, і ми даємо їм напругу. Особливості? Ніяких особливостей немає. Треба просто робити свою роботу, та й все, і намагатися робити її від душі. У 2017 році на підприємстві створили музей історії та сьогодення Миколаївської теплоелектроцентралі. В музеї представлені фотокартки, оперативні журнали, архівні документи. Миколаївська ТЕЦ – одна з найстаріших в Україні. Голова правкому Тамара Уминська розповіла, як у 1902 році розпочиналася робота підприємства. Було 3 котла, і станція стала давати електроенергію. Було 3 котла, і станція почала давати електроенергію. Працювало на ній 29 людей на початку. Навіть якийсь селянин керував станцією. Потім станція стала розвиватися, тому що росло місто, росли верфі. Потрібна була енергія освітлювати вулиці та будинки. І пішло. Вона об'єдналася, і до 1960 року це був енергокомбінат. З 1960 року це стала Миколаївська теплоелектроцентраль. 60-го року це стала Миколаївська ТЕЦ. Зараз тут працюють 467 людей. Є 8 цехів. Підприємство забезпечує теплом 39 тисяч споживачів. Генеральний директор Миколаївської теплоелектроцентралі Юрій Кишко розповів, як на підприємстві вітатимуть енергетиків.
Обов'язково ми маємо грамоти. Ми маємо грамоти і Міністерства енергетики, і грамоти від міського голови, і від обласної адміністрації, і від «Укртець» асоціації. І сьогодні будемо вітати наших працівників, дякувати їм за роботу, дякувати їм за те, як вони відносяться до своєї роботи, і бажати їм і надалі так само відноситися дуже добре до своїх професійних обов'язків. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. У фізкультурно-оздоровчому комплексі, що на Намиві, сьогодні втретє відбувся відкритий турнір з кікбоксингу. Участь брали дівчата і хлопці віком від 5 до 16 років. В преддверии новогодних праздников турнир, посвященный... Напередодні новорічних свят турнір присвячений результатам спортсменів. Підбиття підсумків, шанування спортсменів, які виступали на чемпіонаті світу, привезли нагороди звідти. Оцінюватимуть, по-перше, чистоту виконання композиції, наявність акробатики. Складно чи не складно – це без зброї. В композиціях зі зброєю оцінюватиметься в першу чергу роботи зі зброєю, складність роботи і загальне враження. У змаганнях беруть участь 110 спортсменів – 100 з Миколаєва та 10 з міста Южне. Звідти приїхав і 7-річний Дмитро Драгунов. Другий рік поспіль займається кікбоксингом. Розповів, чому. Мені цей вид спорту подобається тим, що там деякі елементи, котрі я можу використати, якщо моїх батьків вкрадуть. Я цим видом спорту зможу захистити своїх батьків. Відкриває турнір 13-річна Анастасія Пахота з Миколаєва. Ми готувалися дуже довго, але так, у зв'язку з тим, що в мене були дуже великі травми, то я б готувалася до цього виступу за неділю. І я вважаю, що я нормально виступила, тому що неділя – це дуже-дуже мало, і оцінки мені поставили так, як треба було. Для дівчин це не складний вид спорту, але травми ті, які може принести цей спорт, складні от будь. Дуже мало хто з хлопців тренується у нас, тому що це більше дівчачий вид спорту, але хлопці теж є у нас. Переможці відкритого обласного турніру з кікбоксингу отримують медалі, солодощі та подарунки. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних!